Друзі, усім привіт! Місто Львів, Карбазар. Сьогодні я з вами буду в цьому відео аналізувати інформацію. Ми сьогодні розкриваємо дуже якусь важку тему – розвод авторія. Чи таке може бути, чи ні? Я зараз в цьому відео не стверджую, що це розвод, але хочу розказати вам історію, з якою я почав розбиратися. І, чесно кажучи, я був дуже-дуже здивований. Звичайно, ціни і свіжі автомобілі, які продаються на ринку, також у нашому відео. Ми розпочинаємо. І розпочинаємо ми, давайте, з цієї Тесли. До речі, цю Теслу, мабуть, хтось бачив, я на цій Теслі зараз їжджу. Тесла продається, але Тесла вже під завдатком. Інформацію я покажу, можливо, людина щось передумає, точніше, перепрошую, не під завдатком, а Тесла під резервом. Все в Теслі класично. Багато не показую, бо поки що не на часі. Давайте ми розпочнемо нашу тему з того, що ж таке, що ж відбулося, в чому ми розбиралися, чому авторія тут є напряму. Але я, друзі, з вашого дозволу, знаєте, що зроблю? Візьму одну річ, тому що все-таки на вулиці відчувається холод. Ну що, ми починаємо рухатись далі, і я думаю, візьмемо цю сторону і по цій стороні вже підемо. В чому ж ситуація, з чим розбиралися? Звичайно, як завжди у відео я наголошую, що потрібно максимально перевіряти автомобіль перед купівлею. Car Vertical нам усім в допомогу. Зараз я прикріплю просто рандомно який автомобіль ми перевіряли. А це Tesla Model X, де в авторія пишуть, що все добре. Перевірена і все добре, а по факту ми можемо зараз бачити, скільки проблем і на фактично грубо середня ціна 2 мільйони 500 гривень був ремонт, а потім ремонт був 600-800 тисяч ремонт в 22-му році по цій Теслі, а в авторія каже все добре. Але з чого почалась історія? Давайте все по порядку. Історія розпочалась з того, що доброго здоров'ячка вам. Що до мене написав мій підписник і каже: «Романе, хочу з вами поділитися інформацією, я дуже розчарований, в мене сталася така ситуація». Я кажу: «Я вас слухаю». Каже: «Ситуація полягає в тому, що я знайшов автомобіль, у авторія. Авторія показала, що автомобіль перевірений, по базах все добре, скручений, пробіг не скручений. Ми домовилися з продавцем, що ми приїжджаємо дивитися автомобіль, також, звичайно, з ним поговорили, він також сказав, що все добре. Думаємо, ну все ж добре, все перевірено, все питань до немає, як кажуть, так? Каже, я через всю, каже, Україну приїхав за автомобілем. Далі ситуація розвивалася наступним чином. Ми все-таки його перевірили і побачили, що автомобіль був в ДТП, і він багато є фарбувань, тобто автомобіль далеко не в тій якості, про яку заявляла авторія. Ну, звичайно, каже, до продавця також багато питань, каже, але всі продавці, вони правди ніколи не скажуть, але стало питання, що я довірився авторія. Все-таки я вирішив розібратися в ситуації, і каже, ви рекламуєте, постійно чую від вас, що потрібно перевіряти через Car Vertical, я думаю, давай я розберуся в цій правді. Ми заходимо на Car Vertical і бачимо, що по історії нам б'є, що автомобіль був в ДТП. І ДТП сходиться з тим, що ми бачимо по факту. Каже, ми позвонили в авторія. Кажемо, слухайте, у вас дані, що автомобілем все добре. По факту з автомобілем далеко не все добре. І ми розуміємо, що разом, що тут зараз ми розібралися, відкрили Car Vertical і бачимо, що автомобіль був битий. Каже, авторія нам відповідає, ми такі даних не маємо, ми не можемо нічим вам допомогти. Друзі, я думаю, ну є така ситуація, звичайно, я на такі ситуації реагую. І все-таки, як кажуть, я зрозумів, що це будемо перевіряти. Зараз я розібрався в ситуації, знову ж таки, інформація, на жаль, бачимо те, що бачимо. А яка ж інформація, значить, в мене? З того, що я починав. Авторія показує, що Tesla Model X продається в місті Львів. Мій номер, звичайно, друзі, я прикриваю, тому що нам це відео просто видалять. Але факт, цей він номер насправді є відкритий, доступний. І авторія стверджує, що по базам перевірено, і автомобіль не був в ДТП, претензій немає. Я відкриваю Car Vertical і бачу ремонт практично на майже 3 мільйона гривень
Це в 22-му році 8-й місяць, потім чи там 6-й місяць. Потім знову ж таки в 22-му році знову бачимо, що автомобіль був знову в ДТП, приблизно 600-800 тисяч ремонт. Стало цікаве питання, а як ж так? Все-таки ми заходимо на Авторія і все-таки ми опираємось на якісь дані, так? Кому ж тоді вірити? І це, в принципі, те, про що я дуже часто і кажу. Перевіряти автомобіль потрібно максимум. Тобто, якщо у вас є можливість перевірити по декільком базам, це потрібно робити, тому що ви оплачуєте великі кошти і потрібно розуміти, що за ці кошти ви маєте отримати щось якісне і хороше. Значить, цікавить тепер ваша думка, дорогі глядачі. Як так? Чи можливо я щось неправильно зрозумів? Чи можливо хтось мене поправить, але виглядає все дуже цікаво. Виглядає, що по Car Vertical ми бачимо, що автомобіль був в ДТП. Авторія каже, що автомобіль не був в ДТП. І виходячи з ситуації підписника, який до мене дзвонив, з чого все почалося, та вся історія, ми розуміємо, що Авторія перевіряє по базам, фіксує, що по базам все добре. А по факту нічого не фіксує і нічого не робить. Звичайно, кажуть, знаєте, дешевий сир в мишоловці, тому що ви насправді як глядач-покупець, ви не платите за перевірку, тобто Авторія надає вам це безкоштовно. Але треба розуміти одну просту річ. Річ в тому, що ви, дивлячись на автомобіль, вам все-таки надають інформацію. Краще тоді, я так собі бачу, що краще нехай напишуть, що ми надамо вам інформацію після оплати, аніж давати інформацію, на яку люди опираються, їдуть через всю Україну за автомобілем, опираючись на дані, які надає, в даному випадку, Авторія. А потім виясняється в ході перевірки, в ході детальних, як кажуть, перевірок по історії і фізично, так як я бачу, що люди розбиралися в тих речах, а можливо когось замовили. Я вже в деталях не розбирався, але залишився сам факт неприємної ситуації, яка вийшла в людей. Напишіть, друзі, думки, тому що думки завжди ваші дуже-дуже важливі. І думки ваші, ваш коментар, який ви напишете, а особливо цим відео потрібно поділитися для того, щоб воно набрало більше переглядів, щоб люди більше орієнтувалися в ситуації при купівлі автомобіля. Це дуже важливо. Ми прийшли до Ігора. Це фахівець. Ігорчик, добрий день тобі. Це фахівець, який продає дуже багато цікавих речей. Я знаю, у мене багато... Трошки дощ, так що я це... Ми здалека просто хоча б про тебе інформацію скажемо. Так, зараз ось те, що ви питалися минулого тижня. У нас з'явилася модель для професіоналів 77 Ultra X. Він має розширений діапазон заміру до 5000 мікронів. Звичайні прилади у нас мали. Дивіться, давайте покажемо людям. Звичайні прилади в нас мали діапазон ось такий. Це біля 3000. Ось як воно виглядає в товщині. А нова модель у нас вже буде мати ось такий діапазон заміру. Зараз. Це 5,5 тисяч мікронів. Це є лідер на ринку України сьогодні. Немає аналогів. Тобто це вам дає змогу робити замір. Наприклад, якщо у вас машина покрита баранником, там, чи покрита плівкою, чи ви міряєте пороги, чи були замінені на... там їх втручання було від корозії смолі такими покриттями. В общем, ви будете мати повний діапазон заміру вже на всіх. Ігор, ціна на ринку. Скільки такий прилад коштує? Давай біля загалом. 5,5. 5,5 тисяч. Є варіанти від 300 гривень, там, якщо треба буде щось бюджетне. Звертайтеся. Прийнято. Ігор, тобі дякую, друзі. Інформація цікава, тому що хто для себе хоче щось цікаве, у нас, до речі, тривога. То треба розуміти, що автомобіль потрібно, як я кажу, завжди перевіряти максимум. Звичайно, ви якщо орієнтуєтеся, то вам потрібно мати хороший прилад для того, щоб було у вас все правильно і все було добре. Ми перейшли трішки на інший ряд і продовжуємо. Давайте ми трішки по технічці, але до вас буде, друзі, прохання.
написати свої думки, що відбувається, чому, чи то взагалі правильно те, що відбувається, тому що, ну, як на мене, це неправильно. Якщо не знаєш правди, то, мабуть, краще промовчати. А тут є заявлені речі, а вони не відповідають дійсності. 17-й рік, 17600, 2.0, бензин, автомат, 138 тисяч, заявлений пробіг, друзі. От така пушка-ракета. Ми йдемо далі. Бачите, як на все співпадає. Зараз в мене є замовник, який просить подивитися Гольф 5. Чесно вам скажу, ми вже там домовляємося про огляд. Але тут також зараз є можливість подивитись на такий автомобіль 2009 року, 99 350, дизель 2.0. Механіка, є все. Ну, скажімо так, мотор правильний, автомобіль цікавий. Але, якщо ви пам'ятаєте, я вже неодноразово говорив про те, як дивно виглядають гольфи четверті, які ціні за останні 5 років тільки подорожчали. Давайте ще два слова, у мене сьогодні був цікавий коментар. Люди питають, Дурман, чи правда, що Volvo V50 подорожчало? Десь бачили відео, хтось сказав за Volvo V50, яке стало дорожче. Я вам більше скажу, не Volvo V50 подорожчало, а подорожчали всі автомобілі. Причиною цього всього є дуже просто. Це наше законодавство. Автомобілі стали на рік старші. І якщо ви в калькулятор забиваєте розмитнення автомобіля, то відповідно календарний рік автомобіля вже там не 8 років, а 9, розуміємо, та? Не 7 років, а 8 відповідно. Тому тільки тільки за рахунок цього на цьому фоні є вже оця ситуація. 10-200. 2013 рік, 3008, 1.6, дизель, механіка. Правильно, що механіка, тому що із двигунами 1.6 – це робот. Робот – це непогано, але треба його правильно обслуговувати, слідкувати. Тобто він в тому варіанті, я вважаю, що краще брати на механіці. Особливо ще й автомобіль з пробігами, які вже 200, це однозначно. Це, друзі, моя суб'єктивна думка. Ви пишіть в коментарях стосовно робота і механіки 200 тисяч плюс. Буду радий почути вас. 12 рік, 11750, 1.5, дизель, механіка. З Кашкаєвими, друзі, я думаю, хто мене вже дивиться, ви знаєте. Це, в принципі, досить нормальний автомобіль. По дизайну, до речі, я чув, що люди мені казали, Роман, щось по дизайну він виглядає не такий, як би хотілося. Тобто не дуже гарно. Ну, як на мене, автомобіль цілком адекватний, я маю на увазі по кузову, з моторами тут також все нормально, проблемних моторів немає. Що 1.6, що 1.5, як в цьому варіанті, 2.0 взагалі цікаво виглядає все, ну вони дорожчі. Тому тут треба для себе ті речі розуміти. Ціна договірна, 20-й рік, Hyundai, Honda. Далі Jeep 21-го року, ціна договірна. І тут ціна договірна, але бачу, вже поставили. 23 тисячі, 19 рік, 68, Jeep Cherokee Limited, 3.2, бензин, газ. Автомобіль є, продається. Якщо, друзі, хтось сильно буде мати настрій розглянути такий автомобіль, то вони реально цікаві. Opel Combo, 2005 рік. У мене сьогодні, я звик до автоматичного підвіса. Сьогодні в мене механічний, я бачу, як картинка плаває. Бачите, вправо, вліво. Наскільки є різниця в техніці. У нас падає дощ, і ми змушені сьогодні перебиватися. 3850, присутній торг, 1.4, бензин, газ присутній, механіка. Заявлений пробіг 294. Дуже непоганий пробіг, якщо дійсно так воно є. Але все цілком реально. Але для того, щоб розуміти, наскільки це реально, друзі, завжди перевіряйте максимум. Тобто фізично перевіряйте. Ми, до речі, надаємо послуги перевірки по всій Україні, в усіх містах. Якщо вас щось цікавить, то можна мені скинути посилання на автомобіль, я вам все відпишу і допоможемо з оглядом. Car Vertical ви самі можете перевірити, це і потрібно самому робити. Якщо вам щось не виходить, дзвоніть до мене, і я допоможу. Але Car Vertical внизу під відео. Я обов'язково прикріплю, перевіряйте, Car Vertical, історія обов'язково.